Добрий день. Я мешканка Тернополя з вулиці Білогірської. Хочу попросити вас, людей, щоб ви слідкували за нами. Тому що 9 квітня відбудеться суд з незаконної будови Меркурій Вест, що знаходиться по вулиці Білогірській. А також хочу просити, щоб міська влада не скористалася цією пандемією коронавірусу і не знехтувала нашими правами.